в захваті, просто в захваті. Коли стали на городі танки, і улетіло два снаряди в хату. І ми були в хаті з жінкою. Хата почала горіти. Дочка була з внуком у погребі. Ну, чоловік із дочкою тушили хату. Сусіди з другого боку допомагали тушити, а вони стріляли по нам. Там стояли так один, два, три, такого ряд вони стояли. І стріляли прямо сюди, в село. Ну, нам перепало в першу чергу, хата загорілася. Жила колись моя мама тут, бабуля жила. Тепер живемо ми з чоловіком. Ми тут круглий год живемо, працюємо в Києві, їздимо. В вільний час, у вихідні, на свіжому повітрі працюємо, роботи завжди повно. І на городі якусь картоплину, помідора, огірка вирощуємо. Зараз ми проживаємо тимчасово, надіюся, проживаємо тут. Це наш тимчасовий будинок, захист. Колись це був сарай. Тут була худоба. Мої батьки тримали і корову, і кози у нас були, кури. Зараз проживаємо ми тут. Оборудували. Ліжко нам волонтери дали двох'ярісне. Це плита. Зимою ми її топимо дровима. Готуємо собі їжу. Ну, зараз жарко, дуже жарко. Ми не топимо. Так, у мене тут каструлі стоять. От. Тут ми їмо, спимо, так живемо. Із травня 22-го року. Зиму бували холодно, ну, натопимо, приїдемо з роботи, натопимо, приготуємо їжу. Літом зараз у мене електрична плита, чайник, чай п'ємо, що у нас є. Так живемо. Ми хочемо відбудуватися в першу чергу і зустріти достойну старость. Ми вже в возрасті, можна так, ще не зовсім в такому, але ж хочеться, бо час плине швидко. Хочеться, ще поки сили є, бажання, натхнення. That you could have this, and that you know, we can be a little part of it. Ми вам щиро дякуємо за подарунок. От цього серця дякуємо. За доброту вашу. Яку, щоб таку дали допомогу нам, котяко, ми безмірно вдячні вам. Дуже вдячні. Ми на це не надіялися, тому що у нас такий буде будинок, що красивий. Боже, красота! Боже, як красиво! Нема пустого, дуже красиво, дуже приємно. Чудово, да. Це після того всього, що, це для нас що ми дуже важливий будинок. Що ми пережили, це побачили, такий будинок, це... Супер!